Тож, чи вистачить зброї на всіх? Конфлікт в Ізраїлі прискорить виробництво оборонного комплексу Заходу. І перш за все, що на лінії фронту в Україні відбувається? Про це поговоримо з нашим гостем у студії Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Я вас вітаю, пане Олександре. Слава вітаю. Україні! Героям слава! І от перш за все за ситуацію на фронті. Куп'янськ, Лиман і Авдіївка. Найгарячіше на Авдіївці. Знову штурми, дуже багато техніки туди скеровано російською. Також є відомості про те, що вони підтягують з тилів резерви свої. Що цікаво, от в Інституті вивчення війни пишуть про те, що слабкість російських військ в тому, що в них немає резервів, високопрофесійних резервів. І при цьому вони кладуть своїх людей і техніку. І мені цікаво, а от яка ж в них така кінцева ціль, що вони готові йти ва-банк цієї осені? Оточення Авдіївки та захоплення Авдіївки до Нового року. Це їх основна мета. І вони, як там вони кажуть, за їх історичним наративом, а за ціною не постоїмо. От вони і не дивляться на те, які в них втрати. З 10 жовтня вже фактично, коли вони використовували в наступі перший армійський корпус, використовували 20-ту ТОС 150-ту МСД, мотострілецькі дивізії зі складу 8-ї загальновійськової армії. І навіть не дивлячись на те, що там були величезні втрати, і треба було б, ну, все ж таки, зробити паузу, зупинитися, відновитися. Ні, вони замість цього з зони відповідальності групи військ «Центр» перетягнули 21-ту окрему мотострілецьку бригаду, яка входить до складу 2-ї загальновійськової армії, і використовували вже її біля Авдіївки для того, щоб продовжувати ці свої штурми. А тут найцікавіше ось, що 21-го МСБР, вона вважається однією з найбільш боєздатних не тільки в складі 2-ї загальновійськової армії, а взагалі групи військ «Центр», тобто Лимана-Куп'янська Вісь. І найбільш боєздатну бригаду відтягують саме з цього напрямку. Для чого? Для того, щоб продовжувати тиск саме на Авдіївку. Тобто у російського командування там досить серйозний намір оточити та захопити це місто. Для чого? В чому стратегічна важливість? Нема. Що далі? Нема ні стратегічної, ні тактичної вигоди. Тут тільки політична. Тільки політична та пропагандистська. Росіянам треба продемонструвати, що вони щось можуть. Це так само, як і минулого року. Що відбувалося минулого року, приблизно ось в цей період? Було звільнено більшу частину Харківщини, було звільнено правобережну Херсонщину, звільнено безпосередньо сам Херсон. А що робили в цей час росіяни? Вони наступали на Бахмут. Сенс нульовий від Бахмуту. Ну, ось вони захопили 97% цього міста. Що далі? Вони почали розвивати свій наступ в напрямку Слам'янська, Краматорську, Часіва Яра? Ні, вони навіть маленьке село Іванівське, яке знаходиться піде на західному напрямку секторі від Бахмуту, навіть його не змогли після цього захопити. А зараз втрачають ці території. Але скільки було піару, скільки було ось цієї пропагандистської хвилі, яка була потужна. Тобто Бахмут для них був фетишем, на який відволікалась уся увага з того, як вони програють на Харківщині, як вони програють на правобережній Херсонщині. Зараз вони бачать, що в них нібито є вікно можливостей біля Авдіївки. Отже, вони намагаються акцентувати усю увагу, свою пропагандистську, саме на Авдіївці. Бахмут не був настільки укріплений, він же був тиловим містом попередні роки, а Авдіївка там дуже така потужна оборона. Якщо враховувати те озброєння і ті штурми, чого наше військо потребує в першу чергу от зараз? Я дуже просто можу відповісти. Всього. І порівнювати Авдіївку з Бахмутом все ж таки не зовсім коректно, тому що в Бахмуті була розвинена логістика. І навіть у той момент, коли росіяни майже повністю зайшли в саме місто, коли воно було 80% окуповано вже, а з північ та з півдня вони зжимали нібито як оточення, нібито, в нас було все одно працюючі дві логістичні артерії на той момент. В Авдіївці такого немає? В Авдіївці, на жаль, такого не буде. Тобто там кліщата? Там дійсно дуже потужний укріпрайон. Але будь-який укріпрайон, будь-яку оборону, якщо
тиснути, постійно тиснути та витрачати багато ресурсу, можна прорвати. Питання в іншому. Чи наважиться російське командування витратити саме стільки ресурсу на оточення Авдіївки, скільки теоретично, не будемо говорити, скільки потрібно теоретично, це все можна прорахувати, але теоретично, скільки вони повинні будуть витратити. Бо якщо говорити саме про такий варіант, то це послаблення одразу декількох плацдармів. Ми вже бачимо, як Луганський плацдарм, тобто Лиману-Куп'янська військ, група військ «Центр» та група військ «Захід» вже послаблюються, але є і інші плацдарми, які будуть страждати саме від цієї їх кривавої авантюри. Чому я спитала про те, чого потребує наше військо? Тому що от зараз розглядається в спільному пакеті 60 плюс мільярдів – це для України, 14 – для Ізраїлю. Здавалось би, втричі більше отримати має Україна, але як ми перетинаємося з Ізраїлем по номенклатурі озброєння? Перетинаємось, так, є такі позиції, але я все ж таки не маю такого серйозного скепсису, як деякі експерти, щодо майбутньої якоїсь великої проблеми через це. Чому? По-перше, тому що, знову ж таки, я не бачу перспективи якоїсь великої війни на Близькому Сході. Я бачу перспективу контртерористичної операції, мабуть, трохи довшою, ніж середньостатистичні. А які середньостатистичні в них операції, які вони проводили останні 75 років на цій території? В них було більш ніж півсотні операцій, вони тривали від декількох днів до декількох тижнів, не більш того. І саме так, я думаю, буде у цього разу, коли вони будуть, ну, як я розумію, створювати буфер безпеки на півночі сектору Газу. Саме буфер безпеки, а не просто якусь зачистку від Хамасу. Щодо номенклатури. Номенклатура, в першу чергу, боєприпаси. Нам вони потрібні, Ізраїлю вони потрібні. 155-й калібр. Саме так, снаряди 155-го калібру. Але є нюанс. Є нюанси, він полягає у тому, що Ізраїль віддає перевагу осколково-фугасним снарядам з бойової частини осколково-фугасного типу. В той час, як нам зараз потрібно касетні боєприпаси, саме з касетною бойовою частиною, 155-го калібру. І найцікавіше те, що у США цих снарядів дуже багато. Тому що в будь-яку країну вони не можуть їх експортувати чи передавати. Касетні боєприпаси в багатьох країнах, вони заборонені. В США, а в Ізраїлі заборонені? Щодо Ізраїля не можу так одразу відповісти. Але саме Ізраїль потребує осколково-фугасного типу. Їм не стільки проти людської маси треба використовувати, скільки високоточно знищувати окремо взяті об'єкти. Тобто приміщення? Зовсім так. Зовсім інша тактика використання. У той час, як нам, саме треба робити акцент на знищення великої кількості людського ресурсу. І США не експортували великої кількості цих боєприпасів. На складах їх достатньо, якщо не більше. А Україна почала від США отримувати ці касетні боєприпаси тільки в липні 2023 року. Тому говорити про те, що там вже склади пусті і нема цих, саме цього типу снарядів, ні, це не так. Якщо оцінювати інтенсивність нинішніх атак на фронті російських, скільки нам потрібно в місяць, наприклад, снарядів, щоб мати перевагу над ворогом? Ми поступово наближаємось до кількості 7-9 тисяч пострілів на добу. Але цього потрібно, щоб цього було більше. І це 7-9 тисяч пострілів на добу, це не тільки 155-й калібр, це 152-й, це 122-й, це 105-й, це 125-й, 120-й, 82-й і так далі. І комплексно ось така кількість. Саме на початку жовтня, вперше за весь період повномасштабного вторгнення в Україну, ми зробили на добу більше пострілів, аніж росіяни. Це багато про що каже. У росіян дійсно там криза з снарядами. Вони можуть концентрувати велику кількість пострілів тільки в тих локаціях, які вважають максимально пріоритетними. Авдіївка – так. Куп'янськ – так. Напрямок Лиману – так, трикутник в Запорізькій області, Новопрокопівка, Вербове, Очеретувати – так.
Правобережна Херсонщина, час від часу, так, це відбувається переважно терористичного формату удари по Херсону. Але вся інша лінія фронту, вона мовчить. Де інде є постріл. Тобто вони не можуть зараз вийти на 60, 70, 80 тисяч пострілів на добу, як це було на самому початку повномасштабного вторгнення. Все, в них закінчилися снаряди на складах, але на центрах збереження. Але ж вони запустили свою оборонку по силеному режимі. Ну, запустили, а що, які в них можливості? 1 700 000 пострілів на рік – це 4 500 пострілів на добу. Не вистачає, потрібен Іран. Іран почав, перше верифіковане постачання з Ірану до Росії було в червні цього року. Постачання 122 та 152 калібру для Д-30 та для Д-20 гаубиць. Як змінилося? Навпаки, зменшилась кількість пострілів. Продовжувало зменшуватися. Зараз вони отримують від Північної Кореї. Вже є верифіковані перші фото отримання цих боєприпасів. Але, знову ж таки, це ще не факт, що це якось критично може повпливати. Тому що логістика – це перший момент, а другий момент – скільки Північна Корея надасть? Мільйон, два мільйони, 5 мільйонів. Так, тут ще питання до якості. Але ми продовжимо на цю тему говорити. Зараз мій колега, спецкор з Вашингтона, до нас доєднається, Дмитро Анопченко. Дізнаємося, що там відбувається. Гроші для України. Бюджетний запит Білого Дому, в якому 61,5 мільярд доларів передбачений для допомоги Києву. Одна із головних тем, що обговорюється зараз в обох столицях – хто за, а хто проти, і як діятимуть конгресмени. Наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко зараз на зв'язку із американського конгресу і має всі подробиці. Отже, Діма, які прогнози лунають на Капітолійському пагорбі? Чого чекати далі? Ір, ну, насправді, багато обговорень, багато дискусій і в конгресових кулуарах, поміж журналістів, поміж експертів. І м'яч зараз на боці конгресменів, адже адміністрація Байдена зробила цей довгоочікуваний крок, презентувала, передала вже офіційні папери в Конгрес щодо виділення грошей всім партнерам. І Ізраїлю, і Тайваню, і це гроші на укріплення своїх кордонів, ну, і головне, це гроші для України. Що би хотів тут пояснити, бо якраз я з сумою цікавився і вчора, і сьогодні весь день. Ми так в пресі побачили, що це сумарно 61 мільярд 400 мільйонів доларів, але в принципі це традиційно було. Коли називали український пакет, то в цей пакет входили гроші, які, власне, передадуть не тільки Україні, і закупки, використовуючи які, будуть не тільки для України. Ну і те, що зрозуміло, що з цих грошей, наприклад, Пентагон має поповнити власні запаси, запаси тих боєприпасів, які передавалися Україні. Тобто ту цифру, яку я маю вже підтверджено в конгресових джерелах. Красива цифра, три четвірки. 44 мільярди 400 мільйонів доларів. Це якраз будуть гроші сумарно і для України, для закупівлі військової техніки, і для поповнення запасів Пентагону. Ну і якщо подивитися тільки на українські цифри, то приблизно це десь 28 мільярдів коштів цільових. Коштів тільки для України, тільки на військові закупівлі. Ну і десь 5 мільярдів є ще грошів за запаси. Для чого я так детально і тобі, і нашим глядачам про це розповідаю, що варто просто розрахувати, варто просто подивитися на цю політичну арифметику для того, щоб зрозуміти, а коли або якщо цей пакет, так чи інакше, з правками, але буде затверджений, ну, а наскільки цих грошей вистачить. Ну, і якщо подивитися на перші 10 місяців цього року, то десь приблизно по 2 мільярди доларів на рік, саме на військові цілі, тільки на військові цілі передавала Америка, ну, тому, якщо ми дивимося зараз на цей новий пакет, приблизно 28 мільярдів буде цільових грошей тільки для України, 5 мільярдів в запасі. Розділити на два, ми можемо зрозуміти, що цих грошей має вистачити десь на 14-15 місяців. Ну і те, що я чую в американській адміністрації, те, що пояснюють журналістам, які акредитовані при Білому домі, що це якраз був розрахунок бюджетного управління Білого дому. Зробити так, сформувати пакет, який би міг закрити всі потреби України до кінця наступного року. Ну, а ми з вами розуміємо, що
Наступна осінь – це вже буде активний період виборів. Наступне літо – це вже буде період, коли, в принципі, всі американські політики будуть на президентських перегонах зосереджені. Ну і тому ідея в тому, щоб забезпечити Україну саме цим довгостроковим пакетом до грудня 2024 року, для того, щоб потім до цього питання не повертатися і потім не просити конгресменів щось погодити. Ну, це те, що стосується цифр. Хочу ще раз зауважити, що кажу я зараз про допомогу лише військову, лише мілітарну, не рахуючи гроші, які підуть на підтримку гривні, на підтримку українського бюджету, на виплати зарплати, стипендії. Це абсолютно інші статті. Зараз ми з вами говоримо лише про пакет, який передбачений для мілітарної допомоги. Ну і зрозуміло, що інше питання теж всім болить, всі хотіли би знати, ну а коли це може статися? Ну і тут в Конгресі абсолютно чітко пояснюють, що є дедлайн, є події, від якої все залежить. Це якраз вибори нового спікера Палати представників. Оскільки в Сенаті, Верхній палаті, потрібне затвердження двох палат, там голосів вистачає, вистачить будь-яку хвилину. Я цікавився строками, і мені якраз пояснили помічники в апараті кількох конгресменів з українського кокусу, групи підтримки України, що за їхніми даними, вже у понеділок республіканці мають зібратися на закриту партійну конференцію, визначити кандидатуру людини, за яку вони можуть голосувати як за нового спікера, тобто, фактично, практично із наступного вівторка вже вони можуть почати голосувати за спікера Нижньої палати, людину, яка і має внести на голосування цей пакет. Є цікава заява з Білого Дому, там якраз заявляють, що вони розраховують, що цей пакет може прийняти у, процитую, найближчі 2-3 тижні. Тобто цей прогноз, що в цей строк законодавці мають вкластися і розібратися зі своїми кадровими питаннями, ну і якраз проголосувати цей величезний пакет. Пакет для партнерів, в якому є гроші для України. Те, що я чую тут від конгресменів, то, скоріш за все, це реальні строки і, скоріш за все, в ці строки можуть вкластися. Ну і ще один важливий меседж, який постійно на ньому наголошує американська адміністрація, що гроші для Ізраїлю, вони не забирають гроші для України. Навпаки, те, що це цільовий пакет, пакет комплексний, це може допомогти, і дуже хороші прогнози, що це може допомогти зібрати голоси, щоб проголосувати, зокрема, і за допомогу Україні. Колеги, Київ. Дімо, і попрошу тебе відповісти на питання нашого гостя. У нас сьогодні Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Тож, пане Олександре, прошу. Так, питання щодо, чи володієте ви якоюсь інформацією стосовно постачання таких комплексів, як ЗРК «Петріот», а також безпосередньо винищувачів F-16, безпосередньо саме США до України, тому що США є найбільшим оператором що цих комплексів протиповітряної оборони, а також цих винищувачів. Але при цьому в коаліції вони займають більш таку позицію, ну скажімо так, тренувальну для F-16, і не так багато ЗРК «Петріот» ми отримували від основного оператора. Пане Олександре, про F-16 хотів би і вам, і глядачам сказати, бо постійно спілкуюся в Пентагоні на ці теми. Дивіться, те, що нам кажуть, кажуть американські військові, кажуть те, що я можу сказати на камеру, що основна і найважливіша позиція американської адміністрації, що спочатку тренувальні місії, спочатку мають бути підготовлені пілоти, які можуть керувати цими літаками, ну і тільки потім ставиться питання про виділення літаків. Тобто, бачите, як ми з вами про бюджет кажемо, буде спікер, далі буде голосування. Так само американці кажуть і про F-16. Те, що ту інформацію, яку я маю, що ці українці, які вже перебувають тут, на території Сполучених Штатів, вони закінчили підготовку із англійської мови, натаскували їх щодо професійної термінології. На цьому тижні, буквально, я думаю, що, можливо, просто найближчими днями вони або вже розпочали, або мають розпочати підготовку безпосередньо щодо керування F-16. Ті прогнози, які зараз лунають, що в першій половині наступного року, орієнтовно це травень-квітень, хоча, в принципі, офіційно ці, ну, конкретні місяці не називають. Ця група має бути підготовлена, і після того, як буде
буде підготовлена ця група, ну, вже американська адміністрація буде готова відкрито говорити про поставки F-16. Бажання є, підтримка є, чую я про це від конгресменів, чую я про готовність і про бажання їх надати від представників Пентагону. Втім, такої, знаєте, відкритої дискусії щодо того, коли їх надавати, чи надавати, чи не надавати, її зараз немає тільки тому, що визначили робити все покроково. Тобто підготувати команду українських пілотів приблизно навесні, десь... Всі сподіваються, що, можливо, до квітня вони закінчать підготовку, ну і після того вже буде відкритий діалог між Пентагоном і українським Міноборони, між Вашингтоном і Києвом щодо конкретних поставок. Те, що я, знову ж таки, попередньо чую, що американська адміністрація до поставок обмеженої кількості F-16 відкрита до обговорення цієї ідеї і до здійснення поставок. Те саме ми чуємо і від української адміністрації. Міністр Кулеба нещодавно говорив про першу половину наступного року. Ну, тут зсередини є якраз бачу логіку, і логіка якраз в тому, що спочатку мають підготувати пілотів, ну а потім ті самі пілоти, які їх підготували тут в Америці, змогли би і пілотувати F-16, які можуть передати Сполучені Штати. Студія, Київ. Дімо, дякую тобі за інформацію, як завжди цікаво. Це був наш спецкор у Вашингтоні Дмитро Анопченко з останніми новинами щодо виділення коштів на допомогу нашій країні. От знаєте, я вас відповідь, коли слухала Дмитра, як він сказав, що і хотів сказати, і вони ж можуть цілі таки перегнати зі Штатів. А ще згадала «Атакамс». Ракети, передачу ніхто не анонсував, і для всіх це стало сюрпризом. Можливо, так і з літаками, і з патріотами з Сполучених Штатів станеться. Давайте обговоримо «Атакамс». Ефективність цієї зброї ми побачили, коли вони спрацювали по аеродрому в Бердянську. Це, а от інший бік, психологічний. От взагалі, якщо розглянути з різних ракурсів, яку силу мають ці ракети? Ну, з урахуванням того, що вони можуть бути різних модифікацій, ми зараз побачили, скажімо так, найстарішу з них. Це перша версія М-39, яка має досить потужну бойову частину на 950 суббоєприпасів М-74, але вона має обмеження по дальності польоту 165 кілометрів та інерціальну систему наведення. З іншого боку, цього достатньо, щоб дійсно влаштувати такі пекельні ночі для росіян по всій материковій частині України, тимчасово окупованій саме частині. Це Херсонська область, Запорізька область, Донецька та Луганська. Тимчасово окупований півострів Крим, якщо говоримо про «Атакамс», там все ж таки 300 кілометрів потрібні модифікації. Але і цього для початку достатньо, щоб наносити удари по їх аеродромам. Бо ті аеродроми, на яких вони розміщують зараз авіацію, вони вже в зоні дії цих ракет. На аеродромах розміщується авіація. Авіація, вона найбільш чутлива для будь-якого пошкодження. Пошкодження фюзеляжу – це може бути серйозною проблемою. Навіть не знищення, не пожежа на літаку або гелікоптері. Саме пошкодження, розгерметизація і так далі – це вже може бути проблемою для того, щоб використовувати повноцінно цей літак, його треба відправляти в ремонт. І ті удари, які були по Бердянську, по Луганську – це знищені та пошкоджені гелікоптери кількісно більше, ніж 20 одиниць. І знову ж таки, це серйозний ще був удар, тому що там були знищені гелікоптери К-52. Це основний ударний гелікоптер на сьогодні у росіян, найбільш ефективний з тих, що в них є, але їх стає все менше і менше. Бо за той період, що вони розпочали їх серійне виробництво, в них їх було там трохи більше 110 одиниць. І зараз знищено вже більш ніж 50% від цього парку. Дуже швидко їх будувати. Вони не можуть компенсувати ці втрати. Вони швидко не можуть. Кожен такий гелікоптер – це 15 мільйонів доларів. Отже, мегафінансові втрати, також технічні втрати. І вони через деякий час взагалі змушені будуть відводити свою авіацію з материкової частини України. А якщо вони будуть це робити, то це, звісно, більша відстань, щоб використовувати цю техніку, і навіть обмеження по деяким напрямкам, по яким вони не зможуть її використовувати взагалі. І не прикрита власна піхота, я правильно розумію? Так, це також, бо з авіацією в нас найбільша проблема з російською авіацією на сьогодні. Можна сказати, що ця зима, вона буде переломною в цій війні? От виходячи з усіх компонентів.
Будуть важливі події, я впевнений, цієї зими, але говорити про якийсь глобальний злам – ні, я б не був би так настільки оптимістичним. А тоді, коли говорять про дефіцит, от, ви сказали, що касетних боєприпасів дуже багато в Сполучених Штатах Америки, але якщо ми беремо 155-й снаряди, 152-й – це взагалі радянського типу – говорили ще на початку року, навесні, про те, що дефіцит є вибухових речовин. А хто є найбільшим, яка країна виробником вибухових речовин, які якби і закладаються в снаряди, без пороху, без якого не може бути снаряду? А хто найбільший виробник? Ну, відомо, що одним з найбільших виробників є, як це не дивно лунає, це Китай. Один з них, один з топових. А також таке виробництво є в США. Є це виробництво в Німеччині і по деяким країнам також в невеликій кількості країн Європейського Союзу. Скажу так, Росія самостійно, наприклад, не може себе повністю задовольнити потребами по виробництву снарядів, саме у зв'язку з тим, що вона не, в неї виробництво це не відповідає її потребам. В неї потреби, наприклад, там більше ніж 2 мільйони на рік, по-перше, технічно вони не можуть це забезпечити. 2 мільйони пострілів на рік технічно не можуть. Та технологічно саме через відсутність достатньої цієї технологічної ланки. От виробництво Explosia чеське, так? Одне з найбільших. Там заявляли, що на те, щоб збільшити обсяги виробництва, потрібно 3-4 роки. А в Румунії йшла розмова про кооперацію Сполучені Штати, Південна Корея і Румунія, щоб вони побудували завод для виробництва 152 міліметру снарядів. Чи не опинимося ми так само в ситуації, коли є дефіцит через те, що немає пороху? Ну, більшість тих країн, які виробляють саме ці речовини, вони мають можливість збільшувати своє виробництво. Це, до речі, Південна Корея, треба тільки дочекатися, коли вона вже нарешті розпочне повноцінну підтримку України в мілітарному плані, а не тільки в гуманітарному. Хоча зараз ми вже отримуємо техніку для розмінування від Південної Кореї. Хоч і дії Північної Кореї можуть її спонукати, саме прискорити цей процес. Німеччина збільшує на сьогодні виробництво своїх боєприпасів. Снарядів Rheinmetall, вони збільшили виробництво до 450 тисяч на рік. Їх основна мета зараз – це 750 тисяч досягти. США до початку повномасштабного вторгнення в Україну вони виробляли менш ніж 10 тисяч боєприпасів на місяць. Зараз вони вже дійшли до рівня більше ніж 26 тисяч, їх основна мета – це 85 тисяч. Тобто військово-промисловий комплекс країн цих може нарощувати виробництво, і вони до цього, ну, вони це зроблять у будь-якому разі. Такої проблеми в реальності поки що немає? Треба терпіння. Дочекатися, коли дійсно це будуть... Ну, ми ж не просто так на сьогодні вже можемо робити більше пострілів на добу, аніж це було півтора роки тому. А чи не допоможе? От ця вертикаль така, знаєте, формується, чи можна так сказати, що формується? Росія, Китай, Північна Корея, Іран. Іран – балістика, Північна Корея – для РСЗО ракети. І тут ви зараз кажете, що і Китай може, окрім дронів, передати ще порох? Може, так, дійсно. Але... Наскільки це загрозлива коаліція? А чи готовий Китай взагалі на це? Бо це пряма підтримка вже Росії. А як ви бачите, як ви відчули після візиту Путіна? Я думаю, що все ж таки скоріше ні, аніж так. Вже на сьогодні те, що Північна Корея розпочала передачу своїх снарядів Росії, це вже багато говорить про вплив Китаю на цю ситуацію. Бо Кім Чен Ін діяв так, тільки отримавши зелене світло від Сі Цзіньпіня. І це дуже добре розуміють наші партнери. Дуже цікаво побачити відповідь наших партнерів. В Тайвані може відбутися передача якогось озброєння, якого не передавали раніше. Це сподобається Китаю? Ні, вони дуже болісно до цього відносяться. Південна Корея, Сеул може змінити свою позицію щодо підтримки зброєю і наступального летального характеру України. І це також може багато кому не сподобатись. Тому це геополітика. Не якась регіональна чи локальна, а саме гео. Але Іран може надати балістику?
А чого він не надав раніше? Тут ось яке питання. Тут треба виходити з цього. Може, але я не думаю, що в великій кількості. Бо Росії вже давно потрібна балістика. Невелика кількість – це скільки? Я не думаю, що сотні, скоріше десятки, бо йому самому потрібно. І знову ж таки, повертаючись до цього питання, багато хто каже, що там було обмеження ООН. Коли Іран дивився на обмеження ООН? У хусітів звідки балістика іранського виробництва? У єменських хусітів. Ну, отже, в Сирії звідки? До речі, саме в Сирії вперше було використано ракету «Зульфагар». 2000, якщо не помиляюсь, в 17-му році. Чи 15-му, чи 17-му. Отже, звідки вони там взялися? Ембарго? Іран про це вперше чує. Яке ембарго? Пане Олександре, я дякую за цікаву розмову. Дякую вам. І будемо чекати вас знову в студії. Про наші фронтові перспективи і озброєння для нашої країни ми говорили з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив».